Більш ніж 5,5 тисяч містян взяли участь в опитуванні щодо подальшої долі Одеської кіностудії. Сьогодні офіційно підбили підсумки. Ми хотіли б, щоб славна історія Одеської кіностудії, використовуючи той багаж, який існує, послугувала тому, щоб тут був створений сучасний технологічний сервісний майданчик для зйомок, для постпродакшену, для залучення всіх креативних індустрій, які могли б тут спокійно розміститися, для створення кіношколи і музею кіно. Таким ми бачимо майбутнє Одеської кіностудії. Зараз на Одеській кіностудії розробляють 14 кінопроєктів, з яких на 4 вже отримали повний пакет документів. Один проєкт вже фінансується Держкіно, а ще один – копродукція. Той проєкт, який ми зараз, над яким ми працюємо, це з норвезькою кінокомпанією «Filmcamp», яку збирається підтримувати норвезький уряд. Мова йде в першу чергу про створення одного кінопроєкту щодо норвезького досліджувача Нансена. І друге – це створення власне кіношколи.